Ще одна смертельна ДТП сталася у Черкасах. Загиблими у цій аварії виявилися дружина і син поліцейського. Винуватця вдалося одразу затримати. Ним виявився 38-річний харків'янин, якого вже з 2017 року розшукує поліція Києва за втечу з місця інциденту. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років.